Ми поговоримо сьогодні про податковий компроміс. Це тема, яка обговорюється в Україні вже тривалий період часу. І після зміни політичного режиму і оновлення верхівки Державної фіскальної служби ця тема набула нового розмаху. 17 січня 2015 року набрали чинності положення Податкового кодексу, які визначають режим податкового компромісу. Мета податкового компромісу – дати можливість сумлінним і не дуже сумлінним платникам податків можливість залагодити усі їхні податкові гріхи, які виникли у податковому періоді до 1 квітня 2014 року. Яким чином застосовуватиметься процедура податкового компромісу? Платник податку, який вирішив застосувати податковий компроміс, відраховує 1095 днів у минуле. З того періоду розпочинається відрахунок, відлік тих податкових періодів, до якого може бути застосований податковий компроміс. І закінчується такий період часу 1 квітня 2014 року. Тобто податковий компроміс може бути застосований лише до тих звітних періодів, які закінчилися 1 квітня 2014 року. За цей час платник податку виявляє самостійно якісь недоліки в його податковому обліку. Що це може бути? Це можуть бути завищені витрати, які привели відповідно до зміни об'єкта оподаткування податком на прибуток підприємств, або завищений податковий кредит, що призвело до несплати податку на додану вартість. Самостійно виявивши такі недоліки у роботі платника податку, він фактично звітує про ці недоліки податковому органу, і та сума податкових зобов'язань, яка мала бути сплачена, зазначається платником податку, але він сплачує лише 5% від цієї суми. Решта 95% держава дарує фактично платнику податку за те, що він погодився пройти процедуру податкового компромісу. Положення Податкового кодексу, які регулюють податковий компроміс, передбачають, що у випадку застосування податкового компромісу платник податку звільняється від кримінальної відповідальності за ухилення від сплати податків. Але ми прекрасно знаємо, що розслідуючи злочини, пов'язані із ухиленням від сплати податків, правоохоронні органи нерідко кваліфікують дії платника податку не лише за статтею 212 Кримінального кодексу України, це ухилення від сплати податку, але й за іншими статтями Кримінального кодексу України. Наприклад, підроблення документів, службова недбалість тощо. І в цьому випадку Податковий кодекс не містить відповіді на питання про те, чи буде звільнений платник податку лише від відповідальності за ухилення від сплати податку, чи також він буде звільнений від відповідальності за вчинення можливих інших злочинів, які вбачають в діях платника податку правоохоронні органи, але які безумовно пов'язані зі сплатою податку. На нашу думку, якщо буквально дивитися на положення Податкового кодексу, то платник податку може розраховувати лише на те, що він буде звільнений від відповідальності за ухилення від сплати податку. Тому, застосовуючи податковий компроміс, треба мати на увазі, що дійсно 212 стаття Кримінального кодексу, очевидно, не може бути застосована до платника податку, але інші статті Кримінального кодексу, за якими можуть бути кваліфіковані діяння платника податку контролюючим органом, вони спокійно можуть розслідуватись і доводитися до вироку в суді. Податковий компроміс виглядає як досить зручний спосіб закрити ті податкові проблеми, які були у минулому до 1 квітня 2014 року. Але практики застосування об'єктивно в Україні цього інструменту поки що немає. Є немало незрозумілих сірих зон, які існують в Податковому кодексі, зокрема стосовно податкового компромісу. Тому перед тим, як застосовувати процедуру податкового компромісу, необхідно проконсультуватися з податковими консультантами і адвокатами. Без цього, на наш погляд, просто не обійтися в тій країні, в якій ми зараз живемо. Як громадянин України, я особисто не є прихильником податкового компромісу. Тобто, фактично, коли це питання обговорювалося з представниками фіскальних органів, теза від представників податкових органів в обґрунтування того, що податковий компроміс необхідний, полягала в тому, що держава в минулий період, малась на увазі в період, коли діяв уряд президента Януковича, створила такі умови для ведення бізнесу, коли навіть чесний бізнес не міг уникнути залучення до якихось не абсолютно прозорих, не абсолютно білих схем. І фактично одна з ключових мотивацій, чому взагалі обговорювалося це питання і воно пропонувалося представниками
Державної фіскальної служби полягала в тому, що таким чином держава робила ніби жест, такий благородний жест в сторону платників податку і дозволяла їм ті такі сумнівні питання залагодити з досягненням фактично спільно вигідного обом сторонам компромісу. Але фактично, хто найбільше виграє від того податкового компромісу, який запропонувала Державна фіскальна служба, який фактично був втілений в нормах Податкового кодексу України? Від цього особливо виграють ті платники податку, які весь час нечесно вели бізнес. Тобто, якщо я весь час не сплачував податки і якимось дивом або в силу збігу якихось обставин фіскальні органи не змогли виявити ці порушення, я фактично можу відкупитися від держави лише за 5% тих податків, які необхідно було сплатити до бюджету. В цьому є справедливість? Очевидно, в цьому немає справедливості. А платники податків, які добросовісно сплачували податки і фактично фінансували соціальну сферу в державі, поповнювали бюджет, вони фактично ставлять перед собою питання, а чи не треба нам було взагалі уникати сплати податків, розуміючи, що ми в майбутньому зможемо скористатися податковим компромісом. Тобто сама ідея податкового компромісу, вона дискримінує платників податків, ставить їх в нерівне становище. Ті, хто раніше нечесно вели бізнес, отримують такі ж самі можливості для продовження ведення бізнесу, як і ті, хто добросовісно сплачував податки. Я вважаю, що платники податків, сумлінні платники податків, якщо вони впевнені в своїй позиції правовій, вони не повинні застосовувати положення Податкового кодексу і користуватися податковим компромісом. І взагалі дивує та обставина, що до цього часу бізнес не б'є в дзвін і не говорить про те, що фактично, впроваджуючи норми про податковий компроміс, ми створюємо умови і впевненість для особливо нечесних платників податку в тому, що в майбутньому їх можуть пробачити і фактично амністувати від тієї відповідальності, яку вони повинні понести на рівні з іншими платниками податків.